Кипить робота у селі Велика Купаня. Тут дорожники ремонтують ділянку автошляху від поста поліції у напрямку Виноградова. Наразі верхній шар асфальтобетону вже зняли, встановили бордюри і облаштовують стічні канави. Місцеві жителі кажуть, дорога була у жахливому стані, адже капітально не ремонтували її давно. Погана була, погана. Постійно за зиму, постійно ями, то ужас був. Та вони її так подремонтували, ремонтували, а так позаливали ямки, та й машина пішли дощі сніга, та й пропало. Та була нехороша дорога. Дорога була взагалі невозможно було ходити вже по цій дорозі. А тепер, слава Богу, буде добре. Була дуже погана. Почали ремонтувати, як можна сказати, приблизно 2 місяці. Ну все йде добре. Надіємося, буде краща дорога. Крім дорожньої служби, на цій ділянці паралельно працюють мостовики. Реконструкція моста. Ми повністю переділуємо. Чому не сюди к вам? Дорога Велика Купання Виноградів-Берегово державного значення. Уже зроблена частина дороги від Вилка до Виноградова, і зараз проводяться ремонтні роботи на ділянці дороги Виноградів-Велика Купання. Питанням виділення коштів на фінансування цих доріг, звичайно, займалася обласна державна адміністрація, займалася служба автомобільних доріг, займалися окремі і депутати. Тому тут, звичайно, спрацював принцип командної роботи. І це дало можливість на Виноградівщині майже на усіх напрямках зробити дороги. Варто додати, дороги Виноградівщини завантажені постійним рухом важковагового транспорту. А це і є основною причиною такого стану автошляхів. Наталія Костелеба-Веремчук каже, це питання потребує нагального вирішення.